Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. У цьому випуску дивіться про таке. Річний водій таксі загинув, його пасажир в Тернопільській обласній лікарні внаслідок автомобільної аварії в Тернополі. У Тернополі відбувся вечір пам'яті жертв депортації з Лемківщини, Надсяння і Холмщини. Всеукраїнський дитячий фестиваль з тенісу стартував сьогодні в Тернополі. Участь в ньому беруть 59 тенісистів з 6 областей Західної України. Річний водій загинув. Його пасажир в Тернопільській обласній лікарні внаслідок автомобільної аварії в Тернополі. Про це повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, медики викликали за адресою вулиця Об'їзна, 7, вчора о 21:25. На місці аварії сьогодні побувала наша знімальна група. Це вулиця Об'їзна. Вчора 43-річний водій Сузуки, розвертаючись, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем таксі «Дачія», повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, 53-річний водій таксі загинув. Водій «Сузуки» та 28-річний пасажир «Дачія» травмувалися. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, пожежники розтискали та розрізали авто, щоб витягти травмованих. Очевидець Андрій Савчук розповідає про дорожньо-транспортну пригоду. Джип «Сузуки», виїхавши на зустрічну смугу, пересікши дві сплошних, вдарився в Логан, в таксі, в білу машину легкову. На той час витягнули були пасажира з таксі, а водія було зажало настільки, що його не було можливо витягнути, він був живий. Пасажира відразу посадили тут, але в нього відкриті переломи. Він був в стані шоку, що він не розумівся, що з ним відбувається. Лице було дуже сильно закривавлене. Відразу через 10 хвилин, напевно, що його взяла служба медична скорої допомоги і відвезли в лікарню. Водія з того джипа було витягнуто з машини, положено на дорогу. Я думав, що він, чесно кажучи, помер, але рятувальники його відкачали. І він в нетверезому стані. Він почав там нецензурними словами кріяти. І так потім служба поліції його відвезла в участок, так як багато людей зупинилося, і там вже, напевно, що мав би бути самосуд, тому що люди виділи, що водій чорного джипа був п'яний і що був такий скоєний злочин. Ми знаходимося в Тернопільській обласній лікарні. Вчора близько 22 години медики швидкої допомоги доправили сюди 28-річного чоловіка. Про стан його здоров'я лікарі не коментують. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ми телефонували до речника Нацполіції області Сергія Крети, щоб дізнатися, чи відкрили поліцейські кримінальне провадження на водія Сузуки. І чи він був в стані алкогольного сп'яніння. На дзвінки він не відповідав. У Тернополі відбувся вечір пам'яті 75-річчя жертв депортації з Лемківщини, Надсяння і Холмщини 1944-1946 років та 1951 року. Під час заходу відвідувачам розповідали про історію та культуру лемків, спогади людей, які пережили депортацію. Також виступили колективи з Монастирищини. Це зал Палацу культури «Березіль». Тут вечір пам'яті розпочався із прологу спогаду «Дома». Так, скоро. Дома. 11-річна Софія Б'єля виступала у пролозі. Це сцена лемківської сім'ї. В лемків було багато дітей, до 12, і я грала одну з них. Цією сценкою ми хотіли показати, якою колись була лемківська родина. Кароліна Дець із Монастириська розповідає уривок вірша, який написала її бабця Лемкиня. Як співали наші гори, коли ми там жили, а як зараз без нас тихо, як ми їх лишили. Знали би то гори наші, де ми сякачами і до гнезки чужаками ми ся називали. Я Лемкиня Кароліна, 5-го коліна, хцу, щоб не пропало лемківське коріння.
На Тернопільщині проживає близько 200 тисяч етнічних українців, виселених з території Польщі у 1944-46 роках, розповів голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. Кожен п'ятий сьогодні житель Тернопільщини є депортованим переселенцем. У нас сьогодні є колективи з Монастирська, з Бучача, з Чорткова, з Тернополя. І це дійсно буде проходити біля 2 годин. Батьки Ганни Скирпан – депортовані із села Верхомля, що у Польщі. Жінка розповідає, чому прийшла на Захід. Я знаю, що є таке дійство, 75 років від депортації лемків з Польщі. От, батьків вже нема, але ми діти є, і нас це болить і цікавить, і ми весь час цікавимося тим. Під час вечора пам'яті у фоє Березолю представили виставку знищених церков Лемківщини та фото пам'ятників жертвам депортації 1944-46 років. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. В Тернополі розпочалися курси для бажаючих всиновити дитину. В них беруть участь 25 усиновлювачів – прийомних батьків, батьків-вихователів, піклувальників, кандидатів у патронатні вихователі. Це проєкт реформування інтернатних закладів в Тернопільській області. Про це розповіла експертка цього проєкту Лариса Пєтушкова. Завданням цього проєкту є зменшити кількість дітей в інтернатах, збільшити кількість послуг для дітей, для сімей, розширити спектр послуг сімейного виховання, альтернативних форм розміщення дітей, щоб кожна дитина перебувала в сім'ї, а не в інтернаті. І тому, в зв'язку з цим, ми розуміємо, що діти, які перебувають в інтернатах, вони є особливими. Особливими тим, що тривалий час перебування в інституції вплинув на їхній розвиток, емоційну сферу, на їхню поведінку, соціалізацію. І ті люди, які виявили бажання взяти свою сім'ю, цю дитину, мають прийти до цієї дитини певний шлях. Тренерів, для організаторів дуже важливим є створити безпечні умови для цих людей, щоб ми з ними вільно обговорювали всі питання. Це є безпека. Безпека досягається через конфіденційність. І тому ми не дозволяємо знімати сам процес. За словами Лариси Пєтушкової, до кінця грудня проведуть 10 занять. Під час них учасникам розповідатимуть про чинне законодавство, дитячу психологію та вчитимуть, як виховувати дітей з інтернатних закладів. Після навчання вони отримають дипломи та зможуть всиновити дитину або доглядати за дітьми у своїх громадах. Тернопільська біатлоністка Олена Підгрушна посіла 2-е місце у спринті серед жінок в норвезькому Шушені. Про це розповів перший тренер спортсменки Олег Бунт. За його словами, це перший етап 2-ї ліги Кубка Ібус біатлону. Результат Олени – 7,5 кілометрів за 20 хвилин 17,5 секунди. Відстрілялась вона без промахів. Першою прийшла росіянка Ірина Старих. Її результат – 20 хвилин 12,1 секунди. Без промахів третьою фінішувала росіянка Катерина Глезиріна. За 20 хвилин 24,7 секунди в неї один промах. Стартували змагання 28 листопада, каже Олег Бунт. Всеукраїнський дитячий фестиваль з тенісу стартував сьогодні в Тернополі. Участь в ньому беруть 59 тенісистів з 6 областей Західної України. 9 з них з Тернополя, розповів організатор турніру Остап Гевко. Змагання проходять на критих кортах в парку Національного відродження. Там побувала Світлана Лазорик. Відкрили фестиваль о 12:30. Далі – змагання. На тенісному корті 9-річний Олег Лещук зі Львова та 10-річний Зіновій Шкутяк з Івано-Франківська. Грають 20 хвилин. Перемагає Олег Лещук з рахунком 5-3. Щоб виграти, потрібна витримка, потрібно, щоб ноги працювали, щоб обоє не грали емоції, щоб ти сам грав. Не зважати, що суперник говорить «камон» і все таке. І ти можеш тоді мати велику перевагу, і треба
треба дуже добре рухати ногами. Моє слабке місце подача, тому я завжди зосереджуюсь на подачі. На іншому тенісному корті грають Олександра Хандрусь з Рівного та Софія Пиріг з Тернополя. Гра триває 30 хвилин і завершується з рахунком 4-1 перемогою тернополянки. Відбивати, коли учасник або дуже близько б'є, або дуже далеко, я не встигаю підбігти. Найлегше, коли учасник дуже там добре кинув і коли я виграю. Діти змагаються у двох категоріях – перша до 8 років і друга до 10, каже головний суддя змагань Остап Гевко. Сьогодні грають 70 ігор. Ігри проводяться в короткому форматі тайбрей, один сет до 4 очок. Тобто це формат для молодших дітей, який застосовується. От відповідно, ігри тривають недовго, але ігор є багато. Це турнір для того, щоб діти набували досвіду гри в теніс. Це дуже багато є дітей, які взагалі перші їхні змагання. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Триватимуть сьогодні змагання до 21 години. Завтра всеукраїнський дитячий фестиваль з тенісу розпочнеться о 9:00. Зіграють 50 ігор, повідомив організатор турніру Остап Гевко. В Хоросткові Гусятинського району триває відкритий особистий чемпіонат Тернопільської області серед кадетів з важкої атлетики пам'яті заслуженого тренера України Миколи Підодвірного. Про це розповіла директорка Хоростківської дитячо-юнацької спортивної школи Марія Підодвірна. За її словами, змагаються 96 спортсменів у трьох вікових категоріях – до 13 років, до 15 років і дорослі. Учасники родом з Тернополя, Бучача і Скалата, Рівного, Здолбунова та Костополя Рівненської області. Триватимуть змагання 2 дні, повідомила Марія Підодвірна. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.